тримають 2060 голів великої рогатої худоби, з них 1200 корів. Щодня виробляють 31 тонну молока екстрагатунку. Стадо молодеє постійно нарощується. Нетели купують в Естонії, Словаччині, Чехії, Німеччині та Голландії. На сьогодні комплекс обслуговують 35 працівників. А почалось усе 8 років тому з напівзруйнованої ферми і 200 корів. Крок за кроком, завдяки технологічним змінам і здоровому глузду, вдалося досягти нинішніх результатів. У планах наростити стадо до 3,5 тисяч корів. Корів тримають у двох корівниках 2012 і 2016 року забудови. Вони власного дизайну і виконання. Зовні корівники схожі, але в них використовуються різні види підстилки. Солома і відновлена з гною тверда пастеризована фракція. Також корівники мають конструктивні відмінності. У старішому металевий дах, у новому – сендвіч-панелі. У новому корівнику висота бокових стін 5 метрів, у старішому – 4 метри. Одна із особливостей корівників – бар'єр на кормовому столі. З одного боку він уповільнює прибирання кормового столу, а з другого – має свої переваги. Форм не потрібно підгортати між роздачами, і корови завжди мають до нього доступ. Крім того, корм завжди чистий. На кожну секцію на 250 корів встановлено 6 поїлок. Вони по черзі щодня випорожняються і миються. Корівник 2012 року споруджувався під глибоку солом'яну підстилку. Зараз його наполовину реконструювали під стілову боксове отримання. На солом'яній підстилці тримають сухостійних корів і нетелей. В переобладнаній частині корівника – дійних тварин. У секціях із глибокою солом'яною підстилкою проходи між зоною відпочинку і кормовим столом вичищаються один раз на день. При цій технології задіюється більше одиниць техніки, але менше людської праці. Свіжа порція соломи задувається двічі на день – вранці і увечері. Кількість роздач корму для різних технологічних груп різна – від однієї до трьох на день. Усього за день на комплексі роблять по 15 роздач. З обох боків від кормового столу розміщуються три ряди стіл. Основа знаходиться на тому ж рівні, що й гнойова алея. Задня частина стіла має бордюр, в передній – невеликий бетонний блок, до якого кріпиться стілове обладнання. Утворене заглиблення наповнюється відновленою із гною підстилкою. Тричі або двічі на день трактор із гідравлічним скрепером згортає гнів канали. Звіти по трубі діаметром 600 мм, розміщені під землею під нахилом 10 градусів. За допомогою плунжерного насосу маса подається у приймальний резервуар установки для виготовлення підстилки. У приймальному резервуарі маса гомогенізується. Гомогенізована маса подається у пресований шнековий сепаратор. Відділена рідка фракція перекачується у лагуну. Тверда фракція, яка містить близько 36% сухої речовини, потрапляє на шнековий транспортер і подається в барабанний пастеризатор. Аеробний процес відбувається упродовж 24 годин при температурі 65 градусів по Цельсію. Після пастеризації матеріал стає м'яким, без запаху, практично без бактерій. Вміст сухої речовини – 42%. Процес виготовлення підстилки триває безперервно – 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Відсепарована рідка фракція потрапляє в лагуну місткістю 23 тисячі кубічних метрів.
гній, але тепер у формі твердої пастеризованої фракції. Знову потрапляє в корівник. Тричі або двічі на день трактор зі скрепером чистить гноєві проходи і щоразу підсипає свіжу порцію підстилки. Щодня в стіла стелиться тонкий шар вапна. Щоб прибрати секцію, потрібно максимум 15 хвилин. Після завершення будівництва і реконструкції у двох нових корівниках буде 1800 корів. Весь гній буде перероблятись на вже придбаному і установленому наборі обладнання для сепарації і пастеризації. Пологове відділення знаходиться в одному зі старих реконструйованих корівників. Для телят молочного періоду побудували телятник із відкритими стінами і регульованими боковими шторами. Упродовж 2 місяці вони отримують сквашене мурашиною кислотою молоко по 3,5 літри двічі на день. Ще 10 днів телята знаходяться тут же без молока, продовжують споживати комбікорм і привчаються до змішаного раціону. Старших телець та нетели тримають на відкритих майданчиках під навісами. Новоцільних і високопродуктивних корів доять тричі, низькопродуктивних – двічі на день у 2 доїльних залах типу ялинка, які були установлені у 2014 і 2015 роках. Добовий надій на корову становить 30 кілограм.